Из Василькова звуся Гришаку моего Вовраці біля військомату взяли автомати. Біля Мрії, біля Бучі били москалів їбучих. Під Києвом замком роти чи в нас бить окопи. Я кум лопати, поруч вірні автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Я кум лопати, поруч вірні автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Під Херсоном воювали, всі гранати покидали, край села в сусідній хаті стріли замком бата. Каже, рідні мої брати, ваша зброя то лопати, у піхоти дві роботи, як не смали шрив окопи. Я кум дві лопати, покидали всі гранати, у піхоти дві роботи, як не смали шрив окопи. Я кум дві лопати, покидали всі гранати, у піхоти дві роботи, як не смали шрив окопи. У Бадилі у торішнім рили шанці під Рубіжним, потім згідно Божій волі окупались Гуляйполі. У степу земля якриця, як цнотлива молодиця, за годину поламати встигли всі лопати. Був такий момент сутужний, бачимо, іде Залужний і несе нам дві лопати, генерал завзятий. Каже Гриша, каже Вова, щоб наблизить перемогу і Московію здолати, треба наступати. Я кум дві лопати, в руках вірні автомати, щоб Московію здолати, треба наступати. Я кум дві лопати, в руках вірні автомати, щоб Московію здолати, треба наступати. Я кум дві лопати, в руках вірні автомати, щоб Московію здолати, треба наступати.